створити власний оберіг, дідуха або навчитися плести з соломи. Такі майстер-класи для дітей проводять у Чернігівському центрі поліської автентики, який діє при бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Ми можемо розповідати дітям про наші традиції, звичаї загалом українського народу і Полісся, зокрема. І передаємо дітям, чи надаємо дітям можливість займатися народними промислами. На базі цього центру існує кілька програм майстер-класів. Створення ляльки-мотанки «Берегиня» є одним з майстер-класів, які проводять до Дня європейської спадщини, що нині проходять у місті. Це один із найулюбленіших майстер-класів для діток. Є легко робити, і діти з задоволенням потім мають цю ляльку. А ми ще розкажемо, де її поставити, як використовувати, як з нею розмовляти, для того, щоб вона їм допомагала і берегла цю дитинку. Так, як використовували багато століть у народі. Здавна цей оберіг використовували для захисту сім'ї і будинку від лиха, задля благополуччя і сімейної гармонії. 20 вересня новими навичками оволоділи учні ліцею номер 32. Лялька-мотанка – це український оберег, від нечистої сили. Вона оберігає мене, вона допомагає. До Днів європейської спадщини у стінах закладу також представили фотовиставку «Чернігів. Славетне місто». Учасників фотоклубу «Прекрасне поруч» на базі бібліотеки імені Михайла Коцюбинського. Виставка складається з робіт Миколи Турчина і з робіт наших фотоклубівців. Всі живемо в Чернігові, всіх нас надихає наше місто. Всі ми фотографуємо наше місто у різних порах року, різні цікаві міста, різні цікаві об'єкти. Проводячи зустрічі, дискусії, пленери, конкурси та виставки, фотоклуб «Прекрасне поруч» став ефективним осередком творчого спілкування та зростання художньої майстерності серед поціновувачів фотографії. Фотовиставка «Чернігів. Славетне місто» діятиме до кінця тижня.